5615 голосів зібрали маріупольці, аби привернути увагу влади до екологічної ситуації у місті. Зараз листи з підписами сканують. Їх додадуть до звернень містян до Верховної Ради України, Міністерства екології та Державної екологічної інспекції. На даний момент я вже навіть змогла відсканувати. Наразі я вже змогла відсканувати 4,5 тисячі підписів. Завтра я сподіваюся закінчити процес сканування. Думаю, що ті, хто затримався в дорозі з підписними листами, люди, які брали їх для самостійного збору, вони вже донесуть все, і з понеділка почнемо всі ці підписні листи сканувати. Почнемо всі ці підписні листи сканувати. Нагадаю, екологічну акцію «Хочу дихати» у Маріуполі провели 29 вересня. Тоді у підтримку акції зібрали 4 тисячі голосів. Ще 1500 містян підписалися упродовж тижня. Наразі у Маріуполі проживають понад 400 тисяч жителів.